Віват, восьмий сезон інтелекту і шоста гра. От на перший погляд всі, хто стоїть за моєю спиною, звичайні люди. Але відкрию одну таємницю. Це експериментальна вибірка. Піддослідні, іншим словом, є така наука – когнітологія. Здогадуєтесь, що вона вивчає? Інтелект, звичайно ж. Так що по той бік екрану, якщо зараз раптом є вчені, то вони мають шанс вивчити наші команди. І сьогодні вони у нас такі. Спектр, Козелецький район. Місто Ніжин, Кліо. Корюківська ОТГ, Мудра Сова. І Ічнянський район, Тоніка. Зараз ми коротенько пригадуємо наші правила. Всі команди зіграють одна з одною по колу. Це буде 6 раундів по 5 запитань. На відповідь є одна хвилина. Вона починається зі світлового та звукового сигналу, який подає наш секундант. Протягом цієї хвилини треба неодмінно дати правильну відповідь. І треба зробити це раніше, ніж зроблять суперники. Якщо команда помилилась, то команда суперників має 20 секунд на свою відповідь. Те саме відбувається, якщо команда натиснула кнопку відповіді раніше, ніж почався відлік часу, фальстарт і 20 секунд на відповідь отримують суперники. Стежитиме за ходом гри наше журі. Дмитро Покришень, кандидат педагогічних наук, завідуючий кафедрою інформатики обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Світлана Молочко, старший викладач обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, керівник робочої групи Міністерства освіти з оновлення навчальних програм. Інна Вошкіна за відділом роботи з обдарованими учнями обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. І за ігровим часом слідкує Василь Сурков, координатор секції Ліги українських інтелектуальних клубів у Чернігівській області. Перший раунд шостої гри «Віват інтелект». В ньому грають місто Ніжин Кліо. Ми Кліо, ми народ гарячий, за нами Ніжин, з нами вдача. І Корюківська ОТГ «Мудра сова». Команда. Мудра сова, ми відповідаємо за свої слова. Отже, перше питання першого раунду шостої гри восьмого сезону «Віват інтелект». Ця загальна назва історично сформованої сукупності видів тварин, що живуть на певній території, походить від імені давньоримської покровительки всіх тварин. Згадайте її ім'я. Час! Кліо! Фауна. Один бал. Як повідомляє газета «Гуардіан», на аукціоні за рекордну суму $166 000 продали останній лист пасажира першого класу Олександра Оскара Хольверсона, в якому він писав: «Мамо, якщо все піде добре, ми прибудемо в Нью-Йорк у середу». В якому році був написаний цей лист? Час! Кліо! 1912-му. Ось цей лист, написаний 13 квітня 1912 року, за день до того, трансатлантичний лайнер «Титанік» зіштовхнувся з айсбергом. Це єдиний відомий лист, написаний на гербовому папері «Титаніка», який вцілів у водах Атлантики. Ось Оскар Хольверсон, він подорожував зі своєю дружиною Мері у рідний Нью-Йорк. Мері Хольверсон вижила, і саме вона знайшла цього листа в блокноті чоловіка, коли його тіло підняли з води. Один бал, Кліо! Один із жанрів архаїчного сільського негритянського фольклору – пісні «Філдкрай» – виник на плантаціях США, куди африканці потрапляли в рабство. Заборона чого стала причиною їх виникнення? Час!
Кліо? Спілкування. Один бал. Вкрай особливий жанр сільського архаїчного фольклору – пісня «Перекличка». Вітаю учасників гри «Віват Інтелект». Мене звати Валерій Бондаренко, я майстер спорту з боксу, тренер з боксу та віце-президент Чернігівської обласної федерації боксу. Хочу задати вам питання. Питання таке. Боксер Мухаммед Алі казав: «Я швидкий, я дуже швидкий. В спальні перед сном я б'ю по вимикачу і встигаю». Що встигав Мухаммед Алі? Продовжіть, будь ласка, думку боксера. Час! Кліо? Добігти за цей час до ліжка. Один бал. Вкластися в ліжко, поки погасне світло. Тобто Мухаммед Алі швидший, ніж світло. Одного разу гарвардський студент зламав базу даних університету і почав розміщувати на своєму сайті фотографії студентів. Протягом кількох годин ресурс відвідало 500 людей. Так народилась ця соціальна мережа. Скажіть її назву. Час! Фальстарт, мудра сова, 20 секунд Кліо. Фейсбук. Які були версії мудра сова? Фейсбук. Приєднуйтесь, до речі, до нашої групи на Фейсбуці. Ну а про Марка Цукерберга, якого за таку вихідку ледь не відрахували з Гарварду, тепер знає увесь світ. Через 3 роки він став самим молодим мільярдером планети. Ну а Фейсбук став найпопулярнішою мережею, в якій зафіксовано 200 мільярдів дружніх зв'язків. Кількість лайків у день в середньому 6 мільярдів, а кількість переглядів сторінок за місяць більше трильйона. Один бал отримує Кліо. Віват – найрозумніші з найрозумніших. Дуже приємно бачити вас на цьому майданчику, де змагаються інтелект. І хочу побажати, щоб ви не просто дивилися, а бачили, не просто слухали, а чули, не просто думали, а розуміли. І, звісно, заробили побільше правильних відповідей. У першому раунді між командами Кліо і Мудра Сова досить успішним старт виявився для команди Кліо, яка з рахунком 5-0 перемогла свого суперника. Мене звати Крокос Марія Олександрівна, я педагог-організатор Козелецької ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3. Ми приїхали сюди з командою «Спектр». І від цієї гри ми бажаємо тільки перемоги, бажаємо нашим суперникам відчути весь спектр емоцій, які принесе вам наша боротьба, і, звичайно, успіхів усім. Другий раунд «Козелецький район «Спектр». Дружні, згуртовані, суперерудовані, цінуємо, що маємо, завжди перемагаємо. Ічнянський район «Тоніка». На успіх всі надію мають, знання завжди перемагають. Ну хай вам відчуття дружнього плеча допомагає сьогодні. Ми починаємо другий раунд. Найвідоміша у світі книга називає їх службовими духами. Їх служба полягає в посередництві між могутньою надприродною вищою істотою і людьми. Згідно з віруваннями, персональні вони є у кожного з нас, аби охороняти і допомагати. Назвіть їх. Час. Спектр. Ангели. Один бал. Янголи. Принесли вам перший бал, мабуть. Цих приручених тварин завезли до Австралії у 1856 році, і за 50 років вони заселили територію, яка перевищує половину Європи. Тварини їли рослинність, якою харчувалися інші види, і виселяли їх з нір, що призвело до знищення багатьох представників фауни. Також вони знищували ліси, об'їдаючи молоді пагони і не даючи деревам вирости. Назвіть цих симпатичних, але шкідливих для Австралії савців. Час! Спектр. Кролі. Така була версія. Ну, треба трошечки швидше. Томас Остін, який в Англії захоплювався полюванням,
Після приїзду в Австралію попросив свого племінника надіслати йому 12 кроликів, 5 зайців і 72 куропатки, природної популяції яких там не було. Але він не врахував, що природні умови в Австралії ідеальні для вибухового зростання популяції кроликів. І за декілька років їх було більше 2 мільйонів. Зараз близько 300 мільйонів в Австралії кроликів. Один із методів, до яких вдаються в Австралії, аби не допустити їх розповсюдження, кроликів огороджують у свої рідні резервації. І один бал отримає команда «Спектра». Ми йдемо далі. У Сполучених Штатах Америки ці об'єкти будуються за єдиним державним стандартом. А якщо в технологію чи обладнання потрібно внести зміни у зв'язку з особливостями штату, то проводяться громадські слухання. З 1930 року їх почали будувати з бетону, а з 1956 на будівництво комплексу цих об'єктів витратили таку суму грошей, яка робить будівельний проект найдорожчим з часу єгипетських пірамід. Назвіть ці об'єкти час! Тоніка! Хмара часу. Ні, 20 секунд, спектр. Спектр. Це мости. Ай, ви були набагато ближче, ніж Тоніка, але це не мости, це дороги. Загальна дистанція доріг в Штатах – 68 тисяч 870 кілометрів. Щоб ви розуміли, довжина екватора Землі складає всього 40 тисяч кілометрів. Вартість проєкту будівництва доріг, який ще в 1956 році підписав президент Айзенхауер, склала 114 мільярдів доларів. Це 500 мільярдів за сьогоднішнім курсом. У фінансових еквівалентах це найдорожчий будівельний проєкт від часів пірамід. Один бал залишається у нас. Доброго дня, шановні інтелектуали. Я Віктор Кошмов, член Національної спілки фотохудожників України в Чернігівській області, секретар правління організації. А також я керівник дитячої фотостудії обласного центру науково-технічної творчості у Чернігівській молоді. Я сьогодні хочу вам задати таке питання. Одна дуже гарна дівчина під час відвідування мистецького музею зробила селфі. Яке зауваження зробив дівчині охоронець, якому вона дуже сподобалася? Час! Спектр? Вона була дуже схожа на дівчину з картини. Ні, 20 секунд. Тоніка. Тоніка, давайте версії. Так? Вона була красивіша за картину. Ви в правильному напрямку думали, але так, вона була гарніша за деякі витвори мистецтва. У питанні звучало, яке зауваження зробив охоронець. Він зробив зауваження, яке звучало так. Вибачте, витвори мистецтва фотографувати заборонено. Коли вона зробила селфі. І один бал залишається у нас. Населення Каліфорнії з 1844 до 1848 року зросло з 14 до 200 тисяч осіб. Що ж сприяло такому різкому зростанню населення? Час! Тоніка? Залізниця. Ні, 20 секунд, спектр. Закінчується ваш час, спектр. Перенаселення. Знаєте, вода мокра, ну і в цьому ж дусі, так? Що це буде вірно? Ну, це ви мене просто зараз вразили, коли не відповіли на це питання. Це золота лихоманка. Вітаю всіх учасників. Всі молодці, що беруть участь, що інтелект важливий для всіх. Для всіх команд і для всіх вболівальників. Цікаво, що всі знають про янголів, всі знають про кроликів, але чомусь про дороги та золоту лихоманку вже якось складніше. І ми маємо такий результат у даному двобої. Команда «Спектр» набрала 2 бали, «Тоніка» – 0.
любити, дарувати радість з тобою радіти. Це теж означає любити, любити, значить прощати і просто яке сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час ставати. Ольга Ткачун, методист методичного кабінету міста Ніжин. Представляємо команду «Кліо». І мої очікування – це те, що гра буде продовжувати ще більше, ніж 8 років, яка зараз йде. Переможцями будемо ми, я скромна. І всім успіхів! Третій раунд. «Кліо», місто Ніжин, «Спектр», Козелецький район. Офіційно вона називається транспортна хвороба руху і виникає у результаті коливальної дії. Як звемо її ми? Час! А спектр першими встигають? Пробки. Затори. Ой, ні, 20 секунд, Кліо. Я думаю, це все не буде. Давай. Кліо. Морська хвороба. Один бал. Коливальної дії. Першу частину почули, другу ні, так? Японська корпорація перед настанням холодів запустила соціальну рекламу «Стук-стук-котику», в якій закликає людей перед тим, як вирушати кудись, постукати по одній із деталей того, що виробляє. А що виробляє ця компанія? Час! Кліо? Обігрівачів. Спектр. 20 секунд ви маєте. Спектр. Вона виробляє автомобілі. Ось ця реклама соціальна. Дивіться, уважно. Коти залазять під капот погрітись. Ми закликаємо точно так робити і наших глядачів, потурбуватись про котиків. Це нічого не вам не вартує, це 2 секунди, просто постукайте по капоту. І 1 бал отримає команда «Спектр». Аби захистити паломників, мандрівників і купців, які подорожували до Святої Землі від нападів, духовно-лицарський орден тамплієрів пропонував такий вид послуг. Всі, хто їде на Святу Землю, могли внести будь-яку цінність до місцевого відділення тамплієрів. В обмін видавалась грамота, яку потім можна було обміняти в будь-якому іншому відділенні тамплієрів на Святій Землі у відповідності до вартості товарів в золоті чи в його еквіваленті. Тим, кому не вистачало грошей на подорож, орден давав 10% позику. Назвіть 2 словами, що таким чином заснував орден тамплієрів. Час! Спектр! Туристичне агентство. Ой, ні! 20 секунд, Кліо. Може, це пластикове бюро? Так. Я не знаю такого. Я не знаю. Хто? Це не воно. А може, це тілохранителі? Ні, це пастково. Підразумно. Страхова компанія. Давай. Кліо? Страхова компанія. Банківську систему таким чином заснував орден тамплієрів. І 1 бал залишається у нас. Спочатку це виготовляли у вигляді парасольок, а Леонардо да Вінчі намалював ескіз цього пірамідальної форми. Сучасний аналог цього в розгорнутому вигляді схожий на хмаринку, у згорнутому на подушку. Що це? Час! Спект Фальстар, 20 секунд, Кліо. Марки зложені. Вона зобразила парасольку.
А пара сколько сначала? Ну, то есть... Парашют? Да. Кліо? Парашют. Один бал, звичайно. Така була версія «Спектр». Дві статуї, дві могили, сад, храми, навігаційна споруда. Разом узяте це, продовжить речення «Час». Закінчується час. Неочікувано, чесно кажучи. Нема відповіді. Чи є? Могли хоча б порахувати. Дві статуї, дві могили, сад, храм і навігаційна споруда. Скільки? Сім. Сім чого? Один бал залишається у нас. Віват розумній, інтелектуально обдарованій, молоді. Добіг кінця третій раунд з рахунком 2-1 на користь команди Кліо. Четвертий раунд шостої гри восьмого сезону «Віват Інтелект». В ньому грають Корюківська ОТГ, Мудра Сова і Чнянський район Тоніка. Досить часто відомим людям ставлять запитання, із ким би ви погодились застрягнути у ліфті. Відповіді, як правило, романтичні, а ось співачка Ольга Полякова дала відповідь цілком практично і раціонально. Вона погодилась застрягнути в ліфті з людиною, яка зможе що час? Тоніка? Відремонтувати ліфт. Звичайно, полагодити його. Один бал. Альберт Ейнштейн. Одного разу сказав Чарлі Чапліну, ваш фільм «Золота лихоманка» зрозумілий у всьому світі, і ви неодмінно станете видатною особистістю. Чаплін на це відповів, ви також стали знаменитим, хоча її ніхто не розуміє. Назвіть її двома словами. Час! Мудра сова є. Мудра сова. Теорія відносності. Звичайно ж, один бал. Альберт Ейнштейн настільки часто розповідав мені свою теорію відносності, що мені навіть здалося, що він її все-таки розуміє. Так жартував перший президент Ізраїлю Хаїм Вейцман. А коли англійського астронома Артура Едінгтона спитали, чи правда, що він один із трьох людей у світі, який розуміє теорію Ейнштейна, він довго думав, хто може бути третім. І наступне питання. Один із Сейшельських островів, атол Альдабра, другий у світі за своїми розмірами і з найунікальнішою ще доісторичною фауною, яка налічує сотні біологічних видів. 250-кілограмова альдабрська черепаха, бронзовоокий гекон, який залишає в лапах хижака не тільки хвіст, а й усю шкіру. Останній нелітаючий птах басейну Індійського океану – альдабрський пастушок, а якого біологічного виду нема на Альдабрі. Час! Тоніка? Там немає тварин, які живуть у воді. 20 секунд, мудра сова. Закінчується ваш час, мудра сова, чи є версії? Савці. У вас ще була якась потім версія, так? Яка? Водяна черепаха.
А в залі хтось знає? Покажіть нам правильну відповідь. На Альдабрі нема людини! Саме тому тут збереглась унікальна флора і фауна. За світ тваринний світ острів з 1982 року належить до міст світової спадщини ЮНЕСКО і є природним заповідником світового значення. Туди дуже важко добратись. І один бал, на жаль, залишається. У нас насправді не складне було питання, треба було просто трошки подумати. Це слово означає жіноче ім'я, різновиду образотворчого мистецтва, що зображує події на морі, яхтову гавань та вірш Шевченка, написаний під час перебування на Косаралі. Назвіть це слово час. Тоніка? Марина. Марина, один бал, звичайно. І останнє питання в цьому раунді. Маленька дівчинка розповідає про цього персонажа так. Мій тато, мабуть, боїться його, бо коли він приходить, тато завжди зникає. Про кого йдеться? Час. Мудра сова? Дід Мороз. Ну, звичайно, Дід Мороз. Приніс Дід Мороз один бал мудрій сові. Чи не доводять, що кожна людина має від народження свої здібності? Участь в інтелектуальних змаганнях дає вам можливість розвивати інтелектуальні здібності. І команда «Мудра сова», і команда «Тоніка» вже зібрали всі сили і розвивають свої здібності, і досягли результатів 2-2. Бажаю всім.
П'ятий раунд. Ішнянський район Тоніка продовжує інтелектуальну боротьбу з командою Ніжина Кліо. У казці скандинавської письменниці Туве Янсен мініатюрний персонаж використовує в якості спортивного знаряддя спочатку жерстяні кришки від банок, а потім поставлені ребром кухонні ножі. Назвіть це спортивне знаряддя. Час! Тоніка? Нема відповіді. 20 секунд, Кліо. Хотіли обігнати, але це для них не буде диск. Диск? Ну що? Кліо закінчується. Так. Метання. Ще раз? Метання. Це знаряддя таке. Ой. Знаряддя, що сказати? Знаряддя. Знаряддя сказати? Знаряддя. Диски і коп'я. Однаково не так. Катання на ковзанах. Дуже популярне в північних скандинавських країнах. Малятко Мю прикріплює до своїх черевиків спочатку кришки, потім ножі і катається по замерзлому морю. Ви якісь, я не знаю, я вас буду боятися ввечері на вулиці зустріти, якщо ви ножі метаєте, просто ходите там. У Північній Ірландії зацікавлені у зростанні потоку туристів була проведена рекламна кампанія. Люди цієї професії отримали диск з навчальним фільмом, що рекламував Ірландію туристам під час руху країною. Назвіть людей цієї професії. Час! Кліо? Таксисти. Один бал, звичайно ж. Таксисти. Латинське слово «балло» означає «танцюю». У французькій мові від нього утворилось слово «балет». А який жанр був акомпанементом для танцюючих французів у 14-15 сторіччях? Час! Тоніка? Балеро. Ще раз? Балеро. Балеро. 20 секунд, Кліо. Тоніка трошки словотворення вирішила зайняти. Які жанри музики? Жанри музики. А капельна? Ти ні, подбали, а капельна не так. Жанри музики. Рок, диск, хорошо. Давай. Кліо? Класика. Класична. Класична. Латинське слово «балло» означає «танцюю». У французькій мові від нього утворилося слово «балет», а французи танцювали під баладу. І один бал залишається у нас. У Фінляндії дуже популярним є диснеївський персонаж Дональд Дак. Проте у 1978 році його напівжартівливо було названо аморальним каченям, що подає негативний приклад для молоді. Пригадайте зовнішність цього героя і скажіть, що стало причиною відмови від коміксів з Дональдом Даком у Фінляндії. Час! Світланка не плачуть. В нього не було штанів. Ще раз? В нього не було штанів. Багато гірше, у них це сімейне, і племінники Дональда Білі, Вілі і Ділі теж без штаньки. І один бал отримує команда Тоніка. І останнє питання цього раунду. Ця порода собак була виведена в англійському графстві, яке й дало їй назву, про яку породу йдеться. Час! Кліо? Сір Бернар. Ні, не сир Бернар. Сер Бернар. Сер. Сир. Сер. Одного йоркширського тер'єра випадково знайшли в 44-му році в окопах Нової Гвінеї. Її забрав собі Вільям Він.
Оскільки такі породи собак не ставили на військове утримання, то капрал Діливис Смокі, так назвали собаку, свій військовий пайок, жила Смокі в його рюкзаці. Попереджала солдат про загрозу бомбардувань, стрибала з парашутом, здійснила 12 бойових вильотів, за що отримала 8 бойових зірок. Пам'ятник, присвячений Смокі і собакам всіх воїн, стоїть на її могилі. Прожила вона 14 років, похована у коробці для патронів 30-го калібру. І один бал просто нікому не дістається. Всі учасники молоді, дуже гарні вигадують слова. Цього раунду були дуже цікаві запитання і досить оригінальні відповіді. Так тримати, і ми маємо такі результати. 1-1. Так, ми маємо. Отож, останній раунд цієї гри. В ньому грають Мудра Сова, Корюківська ОТГ та Козелецький район «Спектр». Цей вид спорту включений до програми всіх Олімпійських ігор. Своїми коренями він сягає в далекі часи лицарів, мушкетерів, коли кожен повинен був добре володіти холодною зброєю. Про який вид спорту йдеться час? Мудра Сова? Фехтування. Один бал. Фехтування. До цього товару мали відношення герої Діснея, Толкіена, мультфільму «Сімпсони» і багато інших. Досвідчені колекціонери шляхом зважування і струшування роблять висновок про його вміст, щоб уникнути небажаних сюрпризів ще до покупки. Назвіть цей товар час. А спектр? Це пончики. 20 секунд. Мудрасова. Ні, подумай. Ну хоча б який-небудь варіант. Так, Мудрасова? Іграшка з кіндер-сюрпризу. А чого ви смієтесь? Це правильна відповідь? Граємо далі. Ця суверенна держава на березі Середземного моря стала популярним курортом через приємний клімат та наявність закладів для азартних людей. Починаючи з 1929 року, на її вулицях щорічно проводиться одна з найбільш престижних світових автомобільних гонок. Гонщик Нельсон Піке порівняв пілотування в цій країні з їздою на велосипеді навколо вашої вітальні. Про яку країну йдеться? Час. Спектр. Монако. Покажіть нам правильну відповідь. Площа Монако 2 квадратних кілометри, а населення 38 тисяч. Що робить цю мікродержаву найбільш густонаселеною у світі? Траса гонки дуже складна, вузькі вулиці, круті повороти, тунелі, численні спуски і підйоми роблять її найбільш вимогливою до пілотування трасою в Формулі 1 і найпрестижнішою. Окей, are you okay? Yeah, it would be better if I could jump out. І на цьому боліді приїздить до команди «Спектр» один бал. От так от прямо. Увага, чорний ящик. Прізвищу відомого шекспірівського героя співзвучні назви музичного інструменту і грошової одиниці. Яка грошова одиниця в чорному ящику? Час! Спектр! Лір. Ще раз? Лір. Ліра. Вона не кусається. Що там написано? Лірасі. Лірасі. Один бал. Команда «Спектр». І останнє питання в цьому раунді. Раніше цим словом називали оголошення, зокрема про те, що всі квитки продано. Зараз ми використовуємо його на позначення успіху. Скажіть його, час! Пиша в студії. Мудра Сова? Аншлаг. Один бал! Аншлаг!
У шостому раунді відбувся справжній аншлаг, оскільки всі 5 запитань були взяті командами. Команда «Мудра сова» на 1 бал розчинилася в спектрі інтелекту свого суперника і перемогла з рахунком 3-2. Як сказала одна з команд у своєму гаслі, знання завжди перемагають. І це дійсно так, але найголовніше – вміння застосовувати ці знання, тобто бути інтелектуальними. І загальний рахунок цієї гри такий. Команда Тоні Кайчнянського району має 3 бали. Команди «Мудра сова» Корюківської ОТГ і команда «Спектр» Козелецького району отримали по 5 балів. І переможцем 6-ї гри 8-го сезону чемпіонату «Віват Інтелект» стає команда «Кліо» місто Ніжин. Яка отримала 8 балів. Сьогодні не встигло, можливо, вдачі, можливо, швидкості команді «Спектр» Козелецького району увійшла і команда «Кліо» з міста Ніжина. З нею ми побачимося у фіналі. Наступної суботи ми побачимося із командами Бобровицького Чернігівського районів, Сновської ОТГ, Михайло Коцюбинського ОТГ і Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Так, наступного разу у нас аж 5 команд, тому що не вміщаються всі у 8-й сезон «Віват інтелекту». Також прямо від цього моменту ви можете на нашому сайті chodtrk.com.ua, його адресу ви зараз бачите на екрані, проголосувати за команду, яка вам найбільше сподобалась у цій грі. Голосування триває протягом доби. І також приєднуйтесь до нашої групи «Віват Інтелект» на Фейсбуці. Ви можете звідти дізнатись про всі події, про всі наші новини, подивитись фотографії, відео, обмінятись враженнями. Ну, а з вами ми побачимось через тиждень. Будьте з нами, будьте розумними! Питання були не зовсім складні, але у нас не було, можливо, командної згуртованості. Мені дуже сподобалося, взагалі, дуже цікава гра, особливо дуже напружена, ну, коли натискати на кнопку, це дуже відповідально. Враження просто чудові, гра дуже класна, атмосфера дуже напружена, дуже важко зосередитися, але завдяки підтримці все вдається. Так, ще вопроси ми поки розуміємо. Так, що так, оператора.